Повертаємось до вас, будемо говорити про те, де ж провести два наступні тижні, тому що саме в рамках проекту «Слобода Культ» на Закарпатті кожного дня буде відбуватися щось цікаве. І саме про цей проект сьогодні нам розкаже Ольга Сагайдак, яка є, власне, керівником цього проекту. Тож ні в якому разі не перемикайте, наступні 15-20 хвилин будуть для вас дуже корисними та пізнавальними. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви сама приїхала до нас аж із Києва. Ви не з Закарпаття. Прокидатися вам так рано не потрібно було, тому що тут проживаєте, як ми зрозуміли вже зараз, тому що проект уже розпочався, так? Так. Розкажіть, будь ласка, як розпочали і що чекати нам у наступні дні? Вчора ми розпочали проект «Слобода Культ» відкриттям виставки, рамкової виставки форуму «Слобода Культ» у Совиному гнізді. Потім в нас вже відбулася перша дискусія в рамках проекту. Сергій Жадан і Євген Положій поговорили про своїх та чужих в часи війни. Також відкрилася виставка в галереї «Ілько» і відбувся концерт на театральній площі в Ужгороді. Так що я вам звітую, що проект розпочався. Сьогодні ми розпочинаємо нашу програму в Мукачево. Запрошую всіх о 15-й годині в дитячу художню школу імені Михая Мункачі. Там буде відкриватися виставка харківської студії «Азані Зімаза». Це така альтернативна художня освіта для дітей, дуже успішний проєкт, який вже 5 років працює в Харкові. І, власне, його засновник Микола Коломієць завтра-післязавтра поговорить з усіма бажаючими, як можна інакше навчати мистецтву. Сьогодні також офіційне відкриття форуму відбудеться в Мукачівському драматичному театрі. Там вже змонтовано виставку «Лесь Курбас в Харкові» про театр «Березіль», про «Авангард», про Харків в початку ХХ століття. Вже приїхала, я знаю, до Мукачева Вірляна Ткач, це кураторка цієї виставки з Нью-Йорка. Тому будете мати нагоду з нею поспілкуватися. І також сьогодні, сподіваюся, що погода нам дозволить це зробити, о 20-й годині має розпочатися концерт «Міська Барбари» «Радіо Афродита» біля пам'ятника Кирилу Мефодію, але будемо сподіватися, що дощик вщухне хоча б на годинку. Також завтра я всіх запрошую прийти до Паланку, тому що відкриється дуже цікава і провокативна виставка «Політика тіла». Виставка з колекції родини Гріньових, харківських колекціонерів, виставка харківської фотографії. В рамках форуму також в Мукачеві відбудеться багато кінопоказів, в тому числі до вас завітає команда фільму «Школа номер 3». Це історія школи в Донецькій області. Якщо хто не знає, то Слобожанщина – це не тільки Харківщина, частина Полтавщини – це ще й Сумщина і частина Донецької області. Власне, учасники проєкту «Школа номер 3» – це школярі, які вже стали студентами. Фільм отримав гран-прі Берліналі минулого року. Я думаю, цікаво буде поспілкуватися школярами, студентам, своїми ровесниками з Донецької області поговорити. Також чекаємо всіх 18 числа на модний показ. До вас завітають студенти Харківської академії дизайну з модними колекціями. Вони разом з мукачівськими студентами зроблять дефіле біля університету. Також 17 числа рано вранці всіх діток чекають на виставу «Кит і равлик». Це вистава розрахована на від 2 років до 102 років, інтерактивна лялькова вистава. Цікавий проєкт, він отримав премію British Council за найкращий ляльковий проєкт. І також приїдуть студенти, знову ж таки, з Харкова, покажуть виставу «Не лякайтеся» за п'єсою Максима Горького «На дні». Але це такий буде бурлескний варіант вистави. Студентський, власне, театральний маркет назвали ми так, тому що ми хочемо запропонувати Закарпаттю розглянути харківських театральних студентів, як, можливо, тих, хто може працювати в театрах Закарпаття. В Харкові колосальний театральний досвід, там 100 театрів на місто, на все Закарпаття є лише 5 театрів. Можливо, буде цікаво побачити
молодих акторів, познайомитись з ними. Програма дуже насичена, також хочу запросити мукачівців до Ужгорода. Повірте, по київським міркам дуже близько знаходяться два міста. Я от щойно приїхала з Ужгорода, це така відстань, як в Києві, з одного кінця міста на інше приїхати по часу. Приїжджайте, будь ласка, 19 числа в рамках Ночі музеїв і, власне, Слобода культу буде фестиваль для всієї родини «Сковорода Фест». Він буде в Ужгородському скансені, в музеї народної культури і побуту. Зранку до вечора будуть проходити майстер-класи, виступи етногурців, «Моравські шляхи фарби», будуть лекції, будуть розмови, будуть цікаві зустрічі. Все це, всі події форуму, а їх близько 100, вони є безкоштовними для відвідувачів. Ми дуже чекаємо і на маленьких, і на великих, і на літніх людей. І, власне, хочу зазначити, що ми не є фестивалем, і ми дуже на цьому завжди наголошуємо, тому що ми не привозимо готовий продукт, ми не просто показуємо, що там зроблено. Форум готувався більше року, і він готувався за участі закарпатців. Ми дуже консультувалися і плідно співпрацювали. В Мукачеві ми співпрацювали з драматичним театром, з художньою школою, з організацією молодіжні ініціативи «Закарпаття» і з міською радою. Ми консультувалися, що може бути цікавим і плідним. Тому програма побудована за участі і слобожанців, і закарпатців. І вона розрахована на те, щоб побудувати такі культурні містки між регіонами. Близько 150 людей приїде за цей час з Слобожанщини на гостинне Закарпаття. Але ми передбачаємо, що кожна культурна подія буде провокацією для того, щоб поговорити. Проговорити про спільне, поговорити про відмінне. Поговорити про досвід регіонів, які знаходяться на кордонах. Слобожанщина знаходиться на східному кордоні України, Закарпаття на західному кордоні. В Києві хтось з журналістів проіронізував, що це форум контрабандистів. І, власне, контрабанда, звісно, то є кримінальний злочин. А якщо ми говоримо про культурну контрабанду, про впливи сусідства, про впливи інших культур. Слобожанщина має досвід впливу східного сусіда, Закарпаття має досвід впливу великих імперій західних. І от цікаво проговорити, що від цього досвіду лишилося, що переосмислилося. Я думаю, що буде цікаво, приходьте на наші події. Так, ми так розуміємо, це не вперше. Проводиться взагалі на Закарпатті вперше, а взагалі ні. Скільки разів вже це відбувалось і де? Це четвертий форум, який проводить наша фундація ДОФЕФАНД, фонд мистецькі надра. Першим форумом був форум «Донкульт», він відбувався в Києві, і він розказував, власне, в 2014 році про Донбас киянам. Нам здалося, що цей досвід є дуже результативним. Тоді форум відвідало близько 15 тисяч людей в Києві. І ми вирішили його повторити на заході України. І наступний «Донкульт» відбувався у Львові в 2015 році. Угу. Теж більше 10 тисяч людей відвідали тоді форум у Львові. Потім ми робили форум «Галіція культ», присвячений Галичині на Слобожанщині. Власне, тепер ми робимо Слобожанщину на Закарпатті. Далі, закарпатці, готуйтеся, тому що наступний форум буде присвячений Закарпаттю. Не можу точно сказати, де він буде відбуватися, бо ми маємо разом це з вами проговорити. Але думаю, що це буде південь або схід України. Тому наступний форум буде про Закарпаття. Скільки людей керує цим проєктом? Тому що програма надзвичайно велика. І все ви сама не можете керувати і контролювати. Наскільки це складно, скільки людей задіяні? Структура форуму є складною, але, щиро сказати, наш досвід показав, що вона є ефективною. Організаційна команда менеджмент, вона дуже невеличка, є ми є киянами. Але кожного разу, підготуючи форум, ми запрошуємо провідних фахівців в галузях театру, музики, літератури, кіно, візуального мистецтва, лекцій, дискусій. Цього разу це команда кураторів з Харкова.
Це літературний музей представляє Тетяна Пилипчук, яка робила літературну програму. Театральну програму робила режисерка театру «Арабески» з Харкова Світлана Олешко. Музичну програму підготував Місько Барбара, легендарна особистість, колишній фронтмен групи гурту «Мертвий півень» львівського, який вже 15 років мешкає в Харкові. І зараз він вже є музикантом з Харкова. Він був куратором музичної програми. І, власне, сьогодні, сподіваюся, погода дасть нам можливість його почути. Також це Оксана Коклонська, яка є засновницею Академії візуального мистецтва Харківської. Вона робила нам кінопрограму. Це також київські куратори Дмитро Голець, Оксана Бершинова, які вже є вчетверте кураторами нашої візуальної програми. І доєднались до них харківські колеги. Це Зоя Звініцьківська, вона курувала спеціальну модну програму, і ви зможете поговорити тут в Мукачеві про моду. Зоя є кураторкою минулорічної, дуже такої гучної виставки в мистецькому арсеналі в Києві «In Progress». Це виставка «Українська мода за 25 років». Користуйтеся, спілкуйтеся з Зоєю про моду сьогоднішню і майбутню. Це пані Ірина Магдиш, яка зробила унікальну програму. Ми вперше пробуємо цю програму. Це окрема дитяча програма і програма для підлітків. Тому от вистава, власне, Кити Равлик, Лялькова, спілкування про можливості для дітей з особливими потребами. Дитячі події в Ужгороді відбуваються в рамках дитячої програми. Кожного разу це куратори з регіону, який ми представляємо, і співкуратори – це люди, власне, з Закарпаття. В Мукачеві нам дуже допомагає Денис Соболь, і він є представником молодіжних ініціатив Закарпаття. Це ужгородські ініціативи арт-центр «Кубло» Тетяна Смріга, Ліна Дегтярьова, це «Березневі коти» фестиваль, це освітня платформа «Номен» і Галина Танай з Валентином Кузаном, галерея «Ілько» партнерська інституція. Дуже багато, власне, залучено близько 30 культурних і мистецьких інституцій в цей проект. Так що нам є кому допомагати. Ну і, звичайно, маю сказати про те, що форум є дуже вартісним проектом. Звісно, 150 людей, 22 години їдуть з Харкова до Ужгорода. Пам'ятайте про логістику, країна велика, а інфраструктура в нас складна. 22 години треба, щоб сюди доїхати на Закарпаття з Харкова, показати подію і поїхати назад. 15 локацій по Закарпаттю, які нас приймають, технічне забезпечення, все це дуже вартісно, і тому ми, звичайно, кожного разу під проєкт шукаємо фінансування. Цього разу ми вдячні фундаціям міжнародним, які нас підтримали, це Міжнародний фонд відродження, це посольство Сполучених Штатів Америки і це Harald Binder Cultural Enterprises, австрійська культурна фундація, яка базується в Україні у Львові. Ми їм дуже вдячні. Проте цей форум є ще безпрецедентним, тому що дуже долучилися місцеві органи влади. Нас підтримали міста. Дякуємо Мукачевській міській раді. Дуже активно вона долучилась до організації, дуже допомагала нам і організаційно, і адміністративно. Місту Ужгород, Закарпатській обласній раді і Харківській обласній раді. Тому це таке поєднання державних органів влади і приватних ініціатив. Так. Розкажіть, будь ласка, ось вже почався, власне, цей проект. Чи задоволені ви стартом? Надзвичайно. Ми бачили дуже багато вчора людей на відкритті. Що приємно, я тому дуже радію, що ми бачили дуже багато молодих облич. І тому що наш форум, він розказує про те, що відбувалося, але він насправді про майбутнє. Він насправді про те, що у нас є дуже багато застережень, дуже багато стереотипів в головах. Часто не бачачи чогось, ми вже маємо уявлення завдяки, вибачте, ЗМІ. Також ЗМІ формує картинку. Зараз така загострена ситуація в країні, ця картинка часом одноманітна. Якщо ми говоримо про схід України, то ми бачимо перед собою військові події, ми бачимо сепаратистів, ми бачимо якісь маргінальні речі. Якщо ми говоримо, якщо слобожанці або на сході люди дивляться, вони часто бачать захід України як той регіон, де багато націоналістів, де є питання. Насправді це не є так, ні про те, ні про інше. І я дуже закликаю всіх, хто зараз нас дивиться,
приходьте на наш форум, але потім купуйте квитки, їдьте мандрувати Україною, їдьте на Слобожанщину. Повірте, коли ми готували форум, ми повезли 10 представників Закарпаття на Слобожанщину, в Харків ми їхали, в Слав'янськ, Краматорськ. Люди були просто шоковані тим, наскільки відрізнялось їхнє уявлення від того, що вони побачили. Україна справді прекрасна країна, там надзвичайна природа, там великі степи, лани, там чудова архітектура міська, це урбаністика, це дуже щирі густинні люди. І це треба побачити особисто, це не є аж так дорого коштує, і я знаю, що ви всі їздите на захід, тому що вам це поруч, але повірте, ви ні в якому разі не пожалкуєте, приїхавши до Харкова, до Сум. І взагалі на Слобожанщину. Ось, власне, ви озвучили основну мету цього проєкту. Так, але все-таки, ви засновниця проєкту. Коли ви розпочинали, то з якими думками, яку мету перед собою ставили, чому взагалі почали цим займатися? Ви знаєте, коли ми робили перший форум, це було дуже спонтанне рішення, це було, власне, початок військових подій на сході України. Ми є киянами, основна команда, і ми сіли і стали уявляти, що страшно нам втратити на Донбасі. І ми усвідомили, що я особисто ніколи не була ні в Донецьку, ні в Луганську. Так само, як мої колеги. Ми почали, оскільки я є мистецтвознавцем за освітою і за своєю основною роботою, і мої колеги так само, ми стали думати, а що в мистецтві, в культурі, що для нас важливо на Донбасі, про що ми знаємо. Спочатку ми згадали обмаль, ми згадали Архіпа Куінджі, художника, ми згадали Петра Кончаловського, ми згадали Сергія Прокоф'єва, потім ми згадали Володимира Сосюру і Василя Стуса. Потім ми згадали, що Володимир Даль, який склав перший великий словник російської мови, є з Луганщини. А потім ми покликали своїх колег, які є фаховими знавцями музики, театру, кіно. І так от ми сиділи, робили брейнстормінг. І назбиралося 80 подій. Ого. Виявилося, що про Донбас можна розказати дуже багато, саме про культуру Донбасу. І знову ж, картинка в медіа, яка в цей час показувала п'яних шахтарів, людей, які ставали за руський мір, агресивних сепаратистів. А ми заговорили про культуру. Ми заговорили про Донбас, який нам жалко втратити. І мені особисто було жаль, що я не бачила того Донецька, вквіченого трояндами, де проходили концерти симфонічні в Донецькому аеропорті, який тепер геть зруйнований. Що там була прекрасна платформа сучасного мистецтва «Центр ізоляції», який зараз перебрався до Києва, який робив надсучасніші мистецькі проекти. Донецькі театри, музеї, більше 100 музеїв на цій території, до яких ми зараз не маємо доступу і навіть не уявляємо, що ми там втрачаємо. Нам про це все хотілося сказати. Але коли ми вже розпочали той форум «Донкульт» в Києві, ми зрозуміли, а що ми знаємо про Закарпаття, а що ми знаємо про Рівенщину, Вінниччину, Сумщину, чим нам страшно, що нам страшно втратити в Україні. Я вважаю, що тільки особистий досвід, особисті ваші спогади, де ви пили приємно каву, з якими людьми ви спілкувалися, де ви ходили красивими вулицями, були на фестивалях, вони роблять наші спогади такими, чим ми пишаємося, да, в Україні, чим ми дорожимо, що нам страшно втратити. Тому ми зробили такий мандрівний проєкт, який тепер їздить регіонами України і розказує їм один про одного, і просто створює ці контакти особистісні, людські. Люди мистецтва, вони є дуже чутливими, але є вони і ширшими провідниками знання. Да? Відвідавши виставку, ви щось знаєте через ту виставку. І ми вирішили, що або виставу, або концерт, і ми вирішили, що знайомлячи між собою культурні інституції, ми будемо сприяти тому, щоб відбувалися знайомства і ширше між людьми. І, власне, форум може бути безкінечним, тому що виявляється, що кожен регіон, ми вже отримуємо заявки, і Винниччина каже, а приїжджайте до нас, і Маріуполь кличе, і Одеса кличе, і багато-багато інших міст кличуть нас розказати про них і привести їм культуру іншого регіону. Ну, це дуже крута ідея. Які сподівання на цей проект? Ну, і, власне, варто наголосити, що тривати він буде аж із 15 по 29 травня. Тобто, 2 тижні люди будуть мати чим себе зайняти. Я дуже прошу приходити на події, але я також закликаю, не стидайтеся брати участь в обговоренні.
дуже важливо, щоб мистецька подія вас провокувала поговорити про те, що ви, власне, відчуваєте. Як, що ви думаєте про Слобожанщину? А що ви знаєте про себе? А що би ви хотіли розказати про Закарпаття? Цей форум дуже дружній до розмов з глядачем. Долучайтеся до обговорень, робіть хештег, робіть селфі. Слобода культ, хештег, ми дуже раді вас бачити в Інстаграмі. Заходьте на сторіночку на Фейсбуці, пишіть там свої враження. Долучайтеся до обговорення. Форум про нас з вами і форум про те, щоб ми більше спілкувалися. Дякуємо дуже гарно, що завітали до нас. Ми бажаємо вам успіху. Ну і нагадуємо нашим глядачам, сьогодні в гостях у нас була Ольга Сагайдак, керівник проекту «Слобода культ». Дякую, що провели цей час разом із нами. Ми рухаємося далі, буквально за декілька хвилин знову повертайтеся.